Вінниця попрощалась з двома полеглими воїнами. 40-річний оборонець України Олег Остапенко з позивним «Оскар» воював у складі 144-ї окремої піхотної бригади. Загинув 1 травня у бою на Донецькому напрямку. Поблизу Серебрянського лісу на Луганщині свій останній бій прийняв азовець Назарій Грінцевич. Грінка був наймолодшим захисником Маріуполі. Пройшов російський полон. Після звільнення та відновлення Назарій знов повернувся у стрій. Під час бойового завдання у бою з російськими окупантами азовець Назарій Гринцевич загинув. Прощались із загиблими захисниками Олегом Остапенком та Назарієм Гринцевичем у Спасо-Преображенському кафедральному соборі. І самого ранку тисячі вінничан із червоними та білими трояндами прийшли віддати останню шану героям. Чимало побратимів приїхало на поховання азовця Назарія Гринцевича на позивний «Грінка», бо саме у підрозділі «Азов» почався його бойовий шлях. Грінці було 18 років, коли він пішов боронити країну, а вже свій 19-й день народження зустрів під час оборони Маріуполя. Був парамедиком, наймолодшим захисником «Азовсталі». Далі поранення, ворожий полон. Дав його приклад буквально всім знайомим командирам взводів. І він був як приклад того, як треба взагалі розвивати свій підрозділ, як треба топити за своїх хлопців, як треба вирішувати бойові завдання. Те, що вони творили на фронті і будуть творити далі, це просто щось неймовірне. Це просто якась надзвичайна ефективність. Тобто, взагалі Азов – це дуже серйозний підрозділ з дуже серйозними бойовими задачами, з дуже серйозними досягненнями. А підрозділ Назарія, підрозділ Грєнки, К-12 – це взагалі щось фантастичне. Це якийсь феномен. Тобто це дійсно як Фенікс, який відродився з пеплу. І він заклав оцю основу. Назарій був мужнім та сильним воїном. Після повернення із полону він приєднався до своїх побратимів у рідному Азові. Разом із ними заснував підрозділ «Контакт-12», де командував взводом оптичних спостерігачів. Був завжди вольовою людиною. Він ніс вогонь, як Прометей. Це людина в 21 рік, на яку котре просто рівнятися кожному в нашій країні. Це людина, яка в першу чергу ставила націю та країну вище за себе. Ця людина, завдяки якій кожен з нас може сьогодні тут знаходитись. Він віддав своє життя за нас. Тисячі вінничан віддали шану полеглому герою. Поховали Назарія Гринцевича та Олега Остапенка на Алеї Слави Сабарівського кладовища. Вікторія Ліверчук, телеканал Вінниччина.